Прощалися з військовослужбовцем Олегом Прищем у його рідному селі Драганівка на Тернопільщині. У дворі будинку, де він народився, зібралися його рідні, близькі односельчани. Тут священнослужителі відслужили панахиду. Михайло Кузьмій був однокласником Олега Прища. Каже, знав його 32 роки. Серед ночі можна було до нього позвонити. Він настільки був відзивчива людина, що він просто вставав і допомагав людям. Він любив всіх. Він дітей любив, він Україну любив. Що він в армії, він казав: «Міша, я вертаюся тільки з перемоги». Живим коридором із прапорами тіло загиблого героя несуть до місцевого храму. Тут відбувається богослужіння та церемонія прощання. Серед тих, хто прийшов віддати останню шану військовослужбовцю, староста села Марія Піговська. Ми переписувалися деякий час, коли він вже був на фронті. Він з самого початку пішов з 5 березня захищати нашу Україну. Був дуже таким добрим, щирим, спокійним хлопцем. Дуже любив життя. Було багато планів у нього в цьому житті. Хотів багато дечого встигнути, але, на жаль, біль, сум. Йому було всього 36. Він так і не встиг створити своєї сім'ї. Мав дівчину, але не встиг одружитися. Залишилися рідні, батьки, брат з сім'єю. Біля храму домовину з тілом героя покривають жовто-блакитним прапором. До матері героя звертається заступник начальника Тернопільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Святослав Трущак. Знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України командира відділення військової частини А-40-56 молодшого сержанта Олега Прища як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизму воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб, головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Від церкви домовину з тілом військовослужбовця несуть на місцеве кладовище. Тут відбувається чин поховання. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.